Богдан Юрашчук, міський голова Коломиї 2002-2006 років. За фахом юрист. Працював на посаді адвоката Івано-Франківської колегії адвокатів. Після завершення каденції повернувся на попередню роботу в обласну колегію адвокатів. Засновник товариства «Поступ», яке цьогоріч відзначило 30-річчя. Із 1989 по 1997 рік – голова Коломийського товариства «Меморіал». Зараз голова Івано-Франківського обласного відділення Центру національного відродження. Мешкає в селі Матеївці. Вітаю вас. Продовжуємо цикл інтерв'ю з коломийськими мерами, присвячений 777-й річниці нашого з вами міста. Сьогодні гостем студії є Богдан Юрашчук, міський голова Коломиї 2002-2006 років. Пане Богдане, вітаю вас у нашій студії. Добрий і, власне, традиційно розпочну інтерв'ю із запитання, якою була Коломия тоді, коли ви приступили до своїх обов'язків. Чим вона жила, що її турбувало, якими були нагальні проблеми, які треба було вирішувати? Добрий день, шановні коломияни. Ну, перш за все, якщо згадувати той час, а це був 2002 рік, то виринає з пам'яті однозначно найбільш така тоді подія, яка сколихнула всю Україну, це акція «Україна без Кучми». Угу. Пригадуємо, що це було пов'язано з зникненням журналіста Георгія Гонгадзе. Тоді викрилось було багато зловживань президентської гілки влади, і народ вирішив вийти на вулиці, і розпочалася акція протесту, і назвали цю акцію «Україна без Кучми». І в Коломиї теж ця акція була, ця акція була також. Я пригадуюся, ми на Вічовому Майдані встановили кілька палаток тоді. Я тоді очолював організацію українських націоналістів. От. Відбувалася акція в Коломиї десь за два тижні, потім перебралися в Київ, де на вулиці Хрещатик також акція ця відбувалася з вимогою про імпічмент президенту і справедливого вирішення питання щодо зникнення журналіста Григорія Гонгадзе. Ми знаємо, як ситуація завершилась, чим завершилась. Гонгадзе по нинішній день так і не зайшли. І організатора цього злочину так по нинішній день і не розкрито, і не знайдено. Це в політичному так. плані, а в плані от економіки, тепер, господарки, так. чим ну, жило місто? Однозначно, пані Тамаро, що якщо говорити про проблеми міста і про ті проблеми, які турбували коломиян, то я ці проблеми запам'ятав, як кажуть, як отчинаш, можна говорити так, проснувшись, можна зразу їх так перерахувати всіх по черзі. Перш за все це, що мене найбільше вразило, прийшовши в міську раду, це значна була заборгованість по заробітній платі у виробничій сфері. Угу. Вона все збільшувалась, збільшувалась, збільшувалась. Значно зростала неплатоспроможність підприємств, особливо промисловості. У стадії банкрутства багато знаходилось підприємств. Також ситуація була катастрофічна у комунальній теплоенергетиці. Ми, мається на увазі, це прийшли в березні місяці. Я прийшов як міський голова до виконання своїх обов'язків. І побачивши, яка ситуація в комунальній теплоенергетиці, зрозумів, що якщо ми на протязі цього, мається на увазі, 2002 і 2003 року, суттєво не будемо працювати, як кажуть, втілюючи якісь радикальні кроки для зміни ситуації в теплоенергетиці, то це буде катастрофа для Коломиї. То було золоте тепло, як кажуть, подавалося, неякісне, і тому дуже про це всі знали. Та, тому це також була значна проблема. Також можна згадати собі, що Коломия в нічний час не освітлювалася. Це тільки в нічний, а в вечірній освітлювалося там десь до 11-ї години. От, і то кілька, два десятка вулиць і все. Угу. От. Ну, можна багато що згадувати, які проблеми ще виникали перед коломиянами і які стали перед нами. Ну, а зважаючи на те, що ви говорите про великий борг заробітної плати і про підприємства, тобто це означає, що бюджет почував себе не найкраще, так? Однозначно. Тобто не вистачало на якісь такі ну, основні речі? Чи вистачало все-таки закрити питання бюджетних установ, освіти, культури? Ну, якщо говорити про бюджет конкретно, то про виконання бюджету і взагалі про 2002-2003 рік, то необхідно, перш за все, відвідати одну таку суттєву річ. Про ті умови, в яких ми знаходилися, кажуть, в міській раді, і які були наші стосунки між органами, між нами, представниками місцевого самоврядування і представниками адміністрації президента.
Я вже наголошував про те, що ми брали коломияни, в тому числі і я, як міський, як голова організації Української злісті, брали активну участь тоді в акції «Україна без Кучми». І знаємо, яка була реакція на ці дії, які відбувалися у Коломиї, наприклад, і обласної державної керівництва обласної державної адміністрації, і районної адміністрації, і в цілому. Тобто не було підтримки, так. Я так розумію, так? Були протистояння однозначно. Угу. Наші хлопці арештовували, притягались до адмінної відповідальності. І коли сталося так, що мене Коломийська громада обрала міським головою, довірила мені цю посаду, однозначно виникло питання, що треба, необхідно, мається на увазі, ці політичні погляди відкласти в сторону, партійні інтереси також в сторону, а вирішувати спільно проблеми, які є в Коломиї. Тому я, коли, як зараз, як пригадую, десь на другий-третій день вирішив, зініціював зустріч з керівництвом обласної державної адміністрації і керівництвом обласної ради. Сам поїхав, поїхав з ним знайомим, поїхав в Франківськ для зустрічі і для того, щоб ми, кажуть, відклали ці амбіції, всякі ці партійні інтереси і політичні погляди в сторону, а вирішували проблеми Коломиї. Зразу можу, далі не буду розгортати, що там, інформувати, що там відбувалося. Одним словом, скажу одним реченням. Співпраці не вийшло, на превеликий жаль. Тобто Коломия мусила вирішувати свої проблеми самостійно, самотужки. Для підтвердження цього, мається на увазі, що така ситуація, що чинились перешкоди, я почну якраз з бюджету. Угу. От наведу вам приклад. Конкретно, 2002 рік, коли ми прийшли у міську раду, то вже був сформований бюджет на 2002 рік. Ну, практично сформований і вже працював. Так що ми якось з тим бюджетом, який був, ми так і дійшли до 2003 року. Вже 2003 рік – це вже наш бюджет. Так. І необхідно було конкретно займатися формуванням бюджету і все інше. Де формується бюджет? У Міністерстві фінансів. Угу. Там і відповідні показники і все інше. І в Міністерстві фінансів формують бюджет, враховуючи усі в нормативну базу оподаткування, рахують всі підприємства, які зареєстровані в місті Коломиї. Це нам туди закладають. Але вони теж не працюють, так? Вони працюють, але є щось, але зареєстровано. Але є такі, що і працювали нормально. Зараз я скажу, які. Формуємо, заклали нам цю базу. Приходить команда, конкретна команда, я вже не буду наголошувати, від кого. Алярмова, як то сказати, щоб ці підприємства, зокрема, мається нове, агрофірма «Прот», як зараз пригадую, нафтопереробна фірма «Дельта», центральна районна лікарня і деякі, і десяток інших підприємств, грудень місяць, реєструється де? В районі. Угу. Місце знаходження в районі. Тобто вже податки йдуть в район. Так от до чого. І туди ж, для прикладу, центральна районна лікарня реєструється в Отинії. Угу. А ми їм виділяємо субвенції з нашого міського бюджету. Розумієте, наші, як кажуть, кошти йдуть спокійно, не рахуючись ні з чим, йдуть в районний бюджет податки з доходів фізичних осіб. І ми підрахували, що в такий спосіб, я назву це так, знаєте, шахрайський спосіб, з міського бюджету було забрано 1,5 мільйона гривень. На той час це було. На той час це великі гроші. Це була місячна дохідна частина бюджету. Угу. Це є заробітна плата бюджетників, це є витрати на комунальні послуги і все інше. Ясно. Але це ще не все, пані Томас. Це ще не все. Також за 2003 рік хочу сказати, бо це дійсно рік був, кажуть, випробувань на здатність того, чи ми зможемо, як кажуть, вистояти і, мається на увазі, вирішити проблеми міста. Крім того, Міністерство фінансів, дивлячись на ту ситуацію, десь там відповідно, кажуть, були, я упевнений, вказівки, говорить про те, що в нас дохідна частина перевищує витратну частину. І знімає з нас ще 1 400 000. І закладається нам в бюджет. Тобто, уявляєте, у 2003 році ми недорахувалися 2 і майже 3 мільйони гривень. Це на той час, я вам кажу, це є шоста частина міського річного бюджету. І це є, знову ж таки, двомісячна дохідна частина. Це заробітна плата бюджетників, все інше, все інше. Це для нас отаку, як кажуть, добру в лапках справу вирішили наші опоненти. Я буду говорити, як воно є, не вказуючи осіб. Uh-huh. І це знали і в області, і в районі. І ми зверталися. Я недавно зустрічався з деякими представниками фінансового управління, такого випадково. Там вони мені це згадували. Це, який тиск чинився на них, щоб вони десь це так, може міський голова десь там щось не доганяє, давайте ми це так притормозимо. А вони, може, швиденько за півроку кажуть і скажуть, так, не можемо управляти цією справою. Ідемо геть на сторону. І тому ми рік
Відбувалися, мається на увазі, переписки Міністерства фінансів, Кабінет міністрів, Верховна Рада, в суди були. Ну, вибачайте, як кажуть, так і залишилося на тому. Але настав 2004. Так, і ще я завершу. І 2003 рік, при всій тій ситуації, яку нам створили, кажуть, наші опоненти політичні, як там назвати, все-таки ми бюджет виконали. Так? 2003 році витримали. Дякуючи деяким підприємствам, які левову частину дали в міський бюджет, бо тоді лева частина це була податок з доходів фізичних осіб. Та 80%. Ну, і підприємства такі були в нас, коли ми кілька підприємств, які леву частину дали, і ми виконали бюджет, і розрахувалися з бюджетниками всі. Але, говорячи про цей факт, як уже на початку 2003-го, на протязі 2003-го року робилися спроби дискредитувати мене і мою команду в обличчі міської громади, що от, значить, не здатні управляти, не здатні вирішувати нагальні проблеми міста Коломиї. Оце я вам тільки назвав про бюджет. Значить, наступне, 2004, 5 і 6 рік вже бюджет виконувалися, бо зрозуміло, що... Була помаранчева революція. Ви чекаєте. І то ситуація трохи змінилася, і це вже все затихло. Але, кажу, цей 2004 рік, це був, от я здиваюся заступником. Найважчий рік у вашій каденції. 18, на протязі півроку було 18 перевірок різного рівня, починаючи від міського, районного, обласного і так і всеукраїнського рівня. Ми півроку сиділи на перевірках. Так сидиш і лише приходять, кажуть, дайте то і все. Така ситуація з бюджетом. Вже в четвертому, я так розумію, вам стало легше, адже змінилася влада на місцях, змінилася влада в Києві. Відповідно, мені здається, що так як економічно якось ситуація стала покращуватись. Правда, вже згадуючи той період, от якось стабільніше люди себе почували, так? Економічно сказати вам, наприклад, вона не покращила ситуація, бо як підприємства, як мають на увазі в промисловості, йшли до стадії банкрутства, і переважно ми бачимо зараз в сьогоднішній стані, практично жодного підприємства з тих часів немає. От єдине, що зараз відкрилися Леоні, цей завод, це щось нове, таке ніби позитив для Коломиї. І то ще, хто знає, скільки він буде існувати, бо я не буду говорити, де, здається, попередники вже говорили про те, які там проблеми в цьому заводі. Не вистачає трудових ресурсів, так. І вони мають вже хочуть ввести нову площадку для виробництва, там вже збудовано все, а нема людей. Люди всі за кордоном, так. Які рішення того періоду для вас от зараз видаються правильними, ви ними пишаєтесь, а які рішення були, на вашу думку, помилковими, і от вам за них незручно? Знаєте, чи рішення, принаймні, я розумію, розумієте, що так можна було по-іншому? Рішення були, кажуть, нема що гріха таїти, були і помилкові рішення, але були і успішні рішення. Угу. Якщо говорити, розпочнемо з таких невдалих спроб, то я би почав з того, що були напрацювання запустити виробництво електричних кабелів в місті Коломиї, і появився в нас такий фірма появилася, яка тут створила товариство з обмеженою відповідальністю «Індустрія Електрик», німецька фірма, яка зразу упевнено так почала працювати над тим, щоб дійсно почати будівництво заводу і щоб дійсно там були нормальні цінні проекти. Але на превеликий жаль, я хочу зразу сказати, що десь не було тої єдиної думки між депутатами і владою, і міським головою. Бо коли стало питання, вони вибрали земельну ділянку, а та земельна ділянка була зайнята одним із підприємців тут по вулиці Мазепи. Угу. Нормальна ділянка там. І вони кажуть, нам би це підійшла, так все, 3/4. Я думаю, що у цій ситуації необхідно було дійсно жертвувати, не то, що жертвувати, просто цьому підприємцю знайти іншу земельну ділянку, бо він схотів в центрі десь тут, по Лесі Українки, там, є там така вже тепер, то забудовано все тепер в Коломиї, то вже не менше вільно, а колись було вільно. От. І це. І тому треба було прийняти таке рішення. І той підприємець згодився. І це так мусувалося. Я все винесу на рішення, питання на рішення сесії. Знову не вистачає кілька голосів, бо там були якісь претенденти на цю земельнику по Лесі Українки. І тепер можна знати, хто там. І тепер можна знати, хто там забудувався. Хто тоді вже, ще в 2003-2004 році, вже претендував на ту земельну ділянку. Тепер дивимося, там вже немає. Там вже будівлі стоять і все інше. Забудовано. Це вже тоді було поставлено кимось, кажуть, палець на ту земельну ділянку. А взагалі мали? Це
Олександр, давайте закінчимо питання. Тому я хотів так. Значить, тому не вдалося, і тому ці інвестори, як кажуть, подякували громаді, і пішли в інші місця. Наступне, що хотілося б також, не вдалося, на превеликий жаль, це, знаєте, що в той час була така помилкова політика того нашого і уряду, і державної влади, знищувалася українська армія. Коли ми було масу, ну не масу, а не одне містечко, де не одна військова частина, практично все це було знищено. Саме той період. Та, і в той період військові частини були зліквідовані, залишилися містечка. І коли ми прийшли, і коли я прийшов з своєю командою, залишилося було одне військове містечко, яке було не приватизоване. А всі вже це подовго, що це все було розхоплено, все поділено. Це мається на увазі по Чайковському. Це була там комендатура військова і військова частина. Оці такі приміщення, які ще там збереглись. Ну і дивлячись на ту ситуацію, яка склалася, однозначно ми не могли собі дозволити, щоб це десь пішло в якісь руки приватні. Це дійсно і там і така ж ніби історична пам'ятка для Коломиї, і взагалі солідні споруди, які би десь можна було використати в інтересах коломийських громад. Тому ми зразу наклали вето свого. Не, ми не наклали вето. Ми зразу звернулися в Міністерство оборони. Тоді міністром оборони був Марчук. Ну, я з ним тоді колись був довірною особою в нього ще на виборах. Ага, я думав, що це питання вирішиться. І ми до нього звернулися. Він тоді десь звідти дав інформацію, що це треба кабінет міністрів, і це почалось. Вони злом так тягнулися десь півроку. Їхали ми в Київ, там все інше, бували пороги міністерські. Приходить нам в один день лист, що у Київській області відбувся тендер, аукціон по продажу цього містечка. Нас не інформують, нікого нічого. Все таємно, все таємно. Ми тоді що, в цій ситуації, ну що робити? Ми знову дивимося, що це вже тут цією паперотворчістю нема чого займатися, ми тоді звернулися в суд. Судилися знову ж таки довгий час, і, як кажуть, правда, ну, в лапках було не на нашій стороні. І це мається на увазі, у нас був нормальний проєкт. Ми спеціально запропонували Міністерству оборони, Кабінету міністрів пропозицію, що у нас є на обліку військовики, офіцери там все. І ви даєте нам цю будівлю, це містечко, а ми виділяємо для цих військових квартир. У нас тоді були такі можливості, це все інше. Бо добудовувалися будинки ботопрохові там десь в районі, мається на увазі, автостанції. І ми це все одно, кажу, це не зіграло ніякої ролі, бо були тоді дійсно знову ж таки накладені якимось на то все, як кажуть, такі волосаті руки для того, щоб це прихопити у приватну власність. І все вдалося. Що вдалося? Ну, вдалося, я знову ж таки хочу сказати, я тут почав з цього, що була катастрофічна ситуація в комунальній теплоенергетиці. Мільйонні борги. Як в теплоенерго, мається на увазі по отриманню газу від Укргазу. І так само мільйонні борги і водоканал мав, але найбільше турбувало нас теплоенерго. Приходить зима. А нам, як кажуть, кредити не дають. Сказали, цим кредитів ніяких. Звертаємося десь Укргаз, платіть, а то я не можу так сказати, ну теплоенерго десь коло 8 мільйонів мав боргу на той час. Була схема така, якщо маємо ще час, я можу так сказати, була така схема до нас ще. Бо ми прийшли, то було 8 теплоенерго. Схема була така проста. Значить, перше, наприклад, там якийсь рік створюємо одну організацію теплоенерго. Вона йде в борги. На другий рік створюємо іншу. Ця в банкрут, а та інша бере кредит, бере ліміт на газ і ділимося знову. І так натворили, а потім прийшлось нам вже, коли ми прийшли, подивилися, що ці сказали, а ми вам не дамо. Розгрібайтеся самі. Тому що прийшлось? Прийшлось дійсно робити такі кардинальні революційні кроки. У той час, і ми, напевно, були першопрохідцями на терені області. Це було правильне рішення, я розумію, про що ви говорите, автономне опалення. Так, і тоді ми прийняли положення, відповідне положення про те, щоб дозволити людям відключатися самостійно від центральної системи опалення, і це пішло. Тоді ми в бюджет заклали кошти для, мається на увазі, для малозабезпечених сімей, на конвектори, і в такий спосіб. Значить, ще один важливий момент. Ми поетапно на протязі десь року у борг збудували 6 міні-котель. Це для бюджетних установ. Тому практично вже 2005 рік, ну так сказати, десь, то вже проблем у теплоенергетиці комунальній не було ніяких. Все було вирішено. Оце, я думаю, що такий позитив. Ну так, ще зараз один... люди не чекають, коли подадуть теплу воду, чи коли тепер кожен собі знає, він дивиться на лічильник, все контролює. Ну і ще за один момент такий болючий, який зараз, ще, кажуть, виникає, це болюче питання таке для міста Коломиї, і це будівля недалеко тут від нас, колишній будинок офіцерів, він знаходиться біля стадіону,
Це колишня старшинська школа Української Галицької армії. Коли ми вирішували ці питання по військових, нам не вдалося. Так все-таки вдалося у Міністерстві оборони забрати у комунальну власність це приміщення. А то теж їхнє було? Так, то теж їхнє. Прийшлося також наїздити. І ми після того, коли це прийшло в нашу комунальність, ми створили там міський молодіжний центр. Так. І міський молодіжний центр працював. Я сам приходив на ті зустрічі, бачив, молодь там збиралися інші. Після цього, надпродж якихось там, не знаю, якого періоду, ну, влада, одна, друга, я не знаю, хто там в цьому, так сказати, якось негативно віднісить цієї справи. Дивлячись, що це щось не виходить, там, чи посилаючись на те, що не вистачає коштів, я кажу, залишили це приміщення в такому стані, щоб це воно катастрофічне. Я на днях зайшов, так подивився, там все протікає, все інше. Так, то воно потребує капітального ремонту. А це історична пам'ятка. І взагалі, гарне приміщення. Ще найбільше мене схвилювало, що десь влада домовлялася з якимись іноземцями 3-4 про те, щоб десь там під якийсь польсько-український центр, коли це можна зробити ремонт, капітальний ремонт цього приміщення. У нас масо є спонсорів, мається благодійників Коломиї. Угу. Різні фонди появилися. То я думаю, тому я десь так ініціював цю справу, щоб все-таки винести це питання на громадське слухання. Значить, внести конкретно в міський бюджет, яку би там не було суму, внести на капітальний ремонт цього приміщення, угу. створити відповідну благодійну організацію, в яку би вносили кошти, мається на увазі спонсори і всі інші, щоб це було з двох джерел фінансувалося цей капітальний ремонт. І відновити, перший раз відремонтувати і відновити Коломийський молодіжний центр. Щоб там дійсно міський відділ перевести в це приміщення, і хай працюють, і хай молодь не ходить десь по задвірках, а має конкретно серйозне, нормальне приміщення. Оце, я вважаю, також необхідно це вирішити. Це так, знаєте, у мене є запитання, а от дивлячись на роботу наступників, задавалися ви собі думкою, що а я б зробив не так. Я так розумію, що одне з цих рішень, от я не так. Оце б ви зробили не так, ще можливо? Та, так ви знаєте, чи не так? Я вам що скажу, то багато що можу говорити. Я єдине, що на довгий час не знаходився в Коломиї, я в основному у Франківську був. Uh-huh. Як кажуть, їхав так. З дому Матіївці через Коломию і поїхав далі. Ну, але останнім часом я вже значний час вже приділяю Коломиї і бачу, мається на увазі, що потрібно зробити в Коломиї нагально. Єдине, не буду зараз говорити про якісь там серйозні зауваження теперішній владі, але маю на увазі, одне би хотів попросити, все-таки раціональніше, економніше відноситись до розподілу міського бюджету. Це раз. І проводити тендера на виконання відповідних робіт, послуг прозоро і правильно. Якщо повернутися до періоду власне вашої каденції, яким тоді був депутатський корпус? Чи мали ви більшість? Чи підтримували вас? Чи вам доводилося ще й переконувати депутатів постійно в тих чи інших питаннях? Якщо говорити про депутатський корпус, там також були серйозні випробування для міського голови і його команди. У нас не було більшості в міській раді, в депутатському корпусі. От. Було там із тих 50 депутатів, десь так на той час, один десяток був такий, який десь так з нами, мається на увазі, співпрацював. А в основному це, буду говорити відверто, опозиційні були налаштовані депутати. Угу. Тобто нам тяжко було проштовхувати. Так, і було важко якісь питання проштовхувати. Я говорю про, наводив приклад про цей завод «Індустрія Електрик». Угу. Якщо б наші були депутати, було б у нас більшість в міській раді, однозначно це питання було вирішено, і цей завод був би збудований. Але були інтереси іншої частини депутатів, і хтось десь там, як кажуть, проговорював це питання з цими депутатами, і тепер ми бачимо на тому місці, де мав бути завод «Індустрія», що там є, і тут, де колись була бухгалтерія «Міськно», також бачимо там будівлі зараз збудовані по Лесі Українки. Приватні і все інше. Mm-hmm. Так що співпраці не було, на превеликий жаль. А хотілося цього, бо це би дійсно ми тоді могли багато щось зробити серйозно для Коломиї в цілому. А коли дійсно є ця роз'єднаність, бо я постійно наголошую, тільки кажуть, коли ми будемо єдині, ми зможемо вирішити ці проблеми не тільки в Коломиї, а й на терені всієї України. А коли в нас і кажуть, є якісь особисті шкурні інтереси, політичні якісь амбіції, партійні інтереси, і ми не можемо спільно дойти до якогось єдиного знаменника, мається на увазі, бо є такий вислів, шукайте не те, що нас роз'єднує, а те, що об'єднує. І якщо ми не можемо знайти те, що об'єднує, то це є дійсно біда для всіх нас. Тобто для вас взагалі,
посада мера було ну своєрідним досвідом, випробуванням і серйозне випробування. Повірте мені. І от після того, як ви залишили цю справу, воно допомагає в житті вам оцей досвід, який набутий за ці роки роботи в ратуші? Однозначно, що допомагає, бо я вже як закінчилась моя каденція, я сказав, більше моєї там ноги не буде. Я вже так чітко, бо скільки воно мені, я не кажу, я фізично то так, дякувати Богу, ще тримаюся, все нормально, але скільки нервів, скільки, кажуть, всього того недоспаних ночей було заради того, щоб вирішити проблему, яка того не вартувала. Можна було спокійніше це все вирішити, але ті спротиви, оте все якесь нерозуміння, ті партійні, політичні амбіції і все інше, вони шкодили загальній справі. Тому однозначно перебування в міській раді, перебуваючи на посаді міського голови, це був великий позитив для мене, велика школа, і досвід. Я вже так досвід. Я хочу сказати по правді, я раніше в юриспруденції так працював і з таким, як сказати, управлінського такого характеру не мав стосунки, як це, але після того подивився, що не святі горшки ліплять. Єдине, щоб у цій ситуації перш за все людина ставила собі домагатися правди, щоб панувала справедливість, хоча елементарно. І тоді, я думаю, все буде нормально. Чи стала Коломия тепер такою, якою ви собі її уявляли? Так, коли йшли на посаду мера, чи коли йшли з неї? Тобто на той період, чи кожен плекає якісь плани, амбіції? Ну, хочу сказати, що ні. І для цього є кілька причин. Угу. Перш за все, те, що, яку я б уявляв собі Коломию. Ну, перш за все, я би хотів, щоб громадськість міста Коломиї активніше була задіяна, як би сказати, впрягалася у вирішення проблем міста Коломиї. Тобто коломиянам бракує активності. Активності. І також не бачу тої активності у спогляданні, бачу пасивність у відносинах з міською владою. Є що спитати, є що вимагати. І можна співпрацювати, цього немає, на превеликий жаль. Ще, що мені здається, зараз який брак у місті Коломиї, немає ідей, немає дій, які би мали рівень обласний всеукраїнський. Я не говорю про ці фестивалі, які в нас відбуваються в Коломиї, все, ніби так всеукраїнського рівня, і мається на увазі, якісь там потім показує ще такі, як сказати, рекорди в книгу України. Ну, розумієте, це також не ну, воно ніби так десь для якогось, кажу, такого пересічного громадянина, воно щось показує, але це не говорить про те, що Коломия дійсно, Коломия є містом, як кажуть, такого рівня, просвітницького рівня області. Я зараз так дивлюся на те місто, Коломия зараз, раніше то трошки була ситуація інша, на початку Національного Відродження була ситуація в Коломиї набагато краща. Зараз місто Коломия таке собі провінційне місто. Провінційне місто. На рівні району, рівні міста. Тому ще, що хотілося би сказати, які я маю зауваження щодо конкретно, чи моє бачення. Подивимося у комунальній сфері, взагалі, пройдіть по центру міста. Подивіться на, мається навіть проспект Чорновола. Там неможливо пройти. Понаставлено мафію малих ретурних форм, де хто хоче. От я сьогодні проходив, дивлюся пам'ятник Франка. Біля пам'ятника Франка наліплено на цих всяких будок, там все 3/4. Ставлять хто що хоче. Ну, люди добрі. Та ж є десь влада, якийсь архітектор, є якісь інші служби. Так не, я впевнений 100% гарантую, що це там їм ніхто не дозвіл не дав. Десь в іншому місці. Бо ставлять собі, ніхто це не контролює. Центральна частина міста. Наступне, дивлюся. Тако пройдіться по вулиці Грушевського, пройдіться тут по Мазепи. Фасади будинків внизу, та не тільки повністю, є такий тут біля ззаді цього фонтану, ззаді, там, де будується якесь приміщення, тепер там фундамент закладається. Ото така плеяда тих будинків. Фасади закладені сантехнічною плиткою. Люди добрі, ця плитка ставиться в приміщеннях, а не на фасади. Це є, кажуть, шкодиться історичній цінності, історичній вартості цієї будівлі, нищиться центр міста. Це також, я думаю, наступне, що дуже також кидається в обличчя. Я пригадую, скільки в нас у Коломиї тоді скверів було. Скільки парковок було в автомобілях. Подивіться зараз, майже кожен сквер забудований. Дивіться, вулиця Довбуша і все інше. Подивіться парк наш тут біля озера.
будівля в самому парку там встановлена, вулиці Чехова з краю. Ну, можна таке приклад навести багато. Одне словом, на моє тверде переконання, влада десь усунулася від контролю і взагалі десь так, знаєте, пасивно споглядає на все те, що відбувається в місті Коломийськ. Чи озвучуєте ви ці думки на засіданні клубу, Коломийського клубу мерів, членом якого ви є? Ну, ми, знаєте, ми так домовилися, що якісь такі гострі питання поки що не задавати, бо хто знає, скільки цей клуб тоді буде існувати. Ми, єдине, що я от бачите, що задав, у нас нормальна ідея була виникла. Чому я ще і не задоволений тим станом, який зараз є в Коломиї в цілому? На клубі мерів, може, хтось вже вам розказував у попередніх виступаючих, була велика ідея і дуже свята ідея – це національна єдність українців. Була ідея про те, щоб ми зініціювали в місті Коломиї для початку хоча б провести круглий стіл щодо обговорення проблеми національної єдності. Мається на увазі, зараз у нас перед нами кілька викликів. Мається на увазі зовнішній виклик – це війна з Росією, внутрішній виклик – це ми бачимо, що також всередині держави немає порядку і народні сили запанували у нас. Треба вирішувати. І, на мій погляд, головніше питання – це внутрішнє. Бо кажуть, якщо організм всередині хворий, то назовні він також спротиву ніякого робити не буде. І тому виникла ідея – давайте ми проведемо Коломиї форум національної єдності. Запросимо колишніх президентів, теперішню владу, лідерів політичної партії всеукраїнського рівня, духовенство. Так, воно може щось із цього не вийти, але давайте почнемо. Почали ми десь так це питання обговорювати, зразу деякі представники влади. Та що ви, до що беретеся, все то все. Також активісти деякі. Та до що Коломия до цього має? Ну Коломия це що? Люди добрі, якщо ми так будемо дивитися на такі речі, то ми дійсно ніколи не змінимо ситуацію на краще. Не тільки в Коломиї, а в цілому по Україні. Гаразд. І одне з останніх питань. Отже, окрім того, що Коломия позбулася центрального тепло- і водопостачання, так, перейшла на автономне, так, і це ну, позитивно так вплинуло на місто. Які ще, можливо, були такі рішення, які десь визначили от подальше майбутнє міста, ще такі стратегічні? Ну, зараз про стратегічні я не вважаю, що це стратегічні ну, питання. Ну, це було важливо. Та, так? Тобто, важливо Коломия перестала погрузати в цих теплових боргах. Ну, в водоканалі, ми, щодо постачання води, мається на увазі населенню, то я пригадую, що в літній період тільки на другий-третій поверх поступала вода. Угу. Не стачало тиску. Тобто це було змінено. Так. То ми тоді закупили такі потужні насоси. Угу. Це також вартувало нам сил і кажуть, і коштів би не вистачало. Ми це таки під кредит закупили ці насоси, встановили там на цих підкачуючих насосних станціях, і цю проблему також рішили до Коломиї. Більше в неї цієї проблеми не було. А то літом люди ходили з ведрами з 9-8 поверху на низ, і це все носили. Мешканці поверхівок це багато. Зараз не можу все висловити, але так собі експромтом задав. Ну і гаразд, на завершення. Отже, спілкуємося в переддень 777-ї річниці Дня міста, Великого свята Преображення Господнього. Ваші побажання нашим глядачам, коломиянам. Ну, я що хотів би сказати. День міста для Коломийської громади – це дійсно велике свято. І, зокрема, свято Преображення Господнього. Пригадую собі, що ми якраз у 2003 році офіційно визнали День міста святом Преображення Господнього. Це саме тоді було затверджено. Так. І так, тоді ми також прийняли рішення про затвердження прапора Коломиї. Угу. От. Так що це було такі два тижні рішення прийнято. І з того часу вже відзначалося офіційно День міста. День міста – це дійсно свято, це є з'їжджаються знайомі, друзі. Що би я хотів сказати з приводу цього? Зараз перед нами, перед українцями є дуже велике випробування. Я вже говорив, є зовнішній виклик і внутрішній виклик. І тут нам чого необхідно домогтися? Єдності. Єдності і ще раз єдності. Бо без цього ми не зможемо ні один виклик вирішити, ні інший. Тому бажаю коломиянам жертовності, твердості духу у відстоюванні української національної ідеї. Добра, радості, щастя, любові. Я дякую вам. Нагадаю, що спілкувалися ми з міським головою Коломиї 2002-2006 років Богданом Юрощуком. Дякую вам за розмову і завтра спілкуватимемося із Юрієм Овчаренком. Отож, побачимось. Дякую за увагу.